77-й день війни нашої країни і 77-й день наш народ живе у некомфортних, незручних ситуаціях. І наш прекрасний будинок культури, який нещодавно радував всіх жителів міста концертами, виставами і різними культурними подіями, сьогодні змінив свій курс і працює до наближення нашої перемоги. Більша частина нашого колективу перебуває на простої в зв'язку з економічною ситуацією в нашому місті та й всій країні. І керівники народних колективів знаходяться у відпустці без збереження заробітної плати. Але культуру і любов до культури у цих працівників ніколи не можна витіснити. Деякі керівники наших колективів продовжують працювати з учасниками, які залишилися в нашому місті. І незабаром ви побачите номери на всіх медійних соціальних каналах. Наші колективи активно долучилися до марафону «Все буде Україна». Нещодавно ансамбль «Козацькі пісні Заграва» виступав, проводив свої концерти для територіальної оборони нашої громади. У березні цього року у нас проводилися навчання для територіальної оборони Смілянської громади. Ми тісно співпрацюємо із службами виконавчого комітету, які проводять тут заняття для переселенців. У нас знаходиться центр гуманітарної допомоги для всіх переселенців, які приїхали із гарячих міст до нашого міста жити. Вони тут можуть отримати речі першої необхідності, такі як одяг, постіль, посуд, іграшки та багато-багато інших речей. Також хочу подякувати всім небайдужим смілянам, які надають цю допомогу. І хочу закликати, що передивіться вдома свої речі, які у вас є, і ви їх не використовуєте. Приносьте до нас, наші волонтери їх пересортують і віддадуть нашим гостям. Від початку війни наш колектив активно долучився до збору гуманітарної допомоги, плетіння сіток. На сьогоднішній день учасники хору ветеранів, які у ці дні минулих років постійно проводили години патріотичного виховання для наших дітей в навчальних закладах міста, сьогодні знаходяться вдома, ріжуть стрічки для сіток. Потім керівник, заслужений працівник культури Діна Осадча, ходить по домах, збирає ці стрічки і приносить сюди. Кожен долучається до цієї допомоги. Дівчата, волонтери, які з перших днів війни і по сьогодні працюють без вихідних, вони перебирають, сортують гуманітарну допомогу, плетуть сітки, захисні всі засоби. Це дуже важка праця, і ми дякуємо їм. Хочу звернутися до всіх смілян, які хотіли б допомогти, а не знають як. Приходьте, допомагайте нам. У нас є дуже багато роботи по плетінню сіток. До речі, вкрай необхідно сьогодні основа для цих сіток. Тому в кого є нитяні сітки, приносьте, задоволенням їх візьмемо. Зробимо сітки і передамо нашим хлопцям на передову. Ми вдячні за будь-яку допомогу, яку ви нам надаєте. І повірте, прийде наша перемога, тут будуть відбуватися грандіозні концерти, великі вистави. Ми всіх вас будемо запрошувати. За всю надану нам всім допомогу ми вам відтанцюємо і відспіваємо. Слава Україні, слава нашим ЗСУ і слава нашим волонтерам. Разом до перемоги!